Звернути увагу присутні, що Незалежна медіапроспілка України є членом Міжнародної федерації журналістів, міжнародна профспілкова організація журналістська, яка об'єднує більше 500 тисяч журналістів по всім країнам. І на сьогоднішній день МФЖ актуальна проблема безпеки журналістів, в тому числі безпеки журналістів на пострадянському просторі. В рамках ми, як повноцінні члени Міжнародної федерації журналістів, Незалежна медіапроспілка України, ґрунтовно займається вже більше року моніторингом і захистом прав журналістів, в тому числі безпеки журналістів. Нещодавно, 23 числа цього місяця, минулого місяця, проходило круглий стіл у місті Києві з питань безпеки журналістів спільно з Національною спілкою журналістів України. На цьому круглому столі було висвітлено питання того, що турбує тенденція підвищення кількості нападів на журналістів, фізичного нападу. Нова влада прийшла і вона ще недовго знаходиться. Однак ми на комітет отримуємо повідомлення як сводки з фронтів. Тобто в одному місці там побили журналістів, в іншому місці закрили газету, погрожували, комусь там гранату кинули, комусь надягли кайданки. На сьогоднішній день зафіксовано те, що за неповний рік ми зафіксували 30 випадків по всій Україні нападу на журналістів. Найбільш таких значущих, кричущих, коли не просто там були погрози журналістам, а були взагалі здійснені фізичні напади. Наприклад, у місті Донецьку на сьогоднішній день вже 2 випадки нападу на журналістів. Один випадок – це на журналіста Касьянова, Михайла Касьянова. Там хтось читав в інтернеті, хтось не читав в інтернеті. Причому нападала податкова інспекція. Так, нападала податкова інспекція. Гарчайка просто ми разом працювали там у групі швидкого реагування. Я потім трохи зупинюсь на цьому питанні, що за група швидкого реагування. Безпосередньо по Донецьку. Випадок такий, що журналіст у свій час журналіст здійснював зйомку безпосередньо візиту губернатора разом з керівником податкової адміністрації, також начальником налогової міліції у певний супермаркет, якби губернатор здійснював перевірку наявності там пальоної водки. Журналіст здійснював зйомку вже на мобільний телефон, до нього підійшли відомі особи, як ми казали, люди в чорному. Попали журналіста ноги в асфальт, надягли кайданки, шукали особисто, знайшли у нього викривку і почали вимагати писати зізнання про те, що він хотів здійснити замах на губернатора Донецької області. Журналісту нічого не залишалось робити, як не писати, тому що був присутній адвокат, і адвоката не випускали, затримав, поставив на дверях охорону, міліцейські не випускали. Зрозуміло, що безпосередньо Касьянова ніхто не випускав, був тиск, були погрози. Звісно, він написав зізнання на тому, що він намагався напасти на губернатора за допомогою викрутки. Однак, як тільки він вийшов, ми одразу ж повідомили про це на медіапроспілці, і ми підняли питання на різних рівнях, і якось це почали гасити цей скандал. Виїхала у Донецьк група швидкого реагування. Це така група, яку створює медіапроспілка обов'язково, коли у певному регіоні виникають якісь конфлікти, там, скажімо так, здійснюється напад на журналіста або якась кричуща ситуація в Києві, яка вимагає негайного втручання. Тоді рішенням комітету створюється група швидкого реагування, куди входять члени комітету і входять юристи обов'язково, яка виїжджає на місце безпосередньо і починає на місці з'ясовувати ситуацію, тобто що відбулося, чому відбулося, яким чином відбулося і що можна в цій ситуації зробити. Пікантна подробиця, вибачте, не пікантна подробиця, бо очільники Донеччини раптом всі почали хворіти під час нашого приїзду. Просто ми якусь епідемію принесли. Да, з нами не змогли зустрітися. Начальник податкової міліції раптово захворів. Начальник податкової міліції теж раптово захворів.
представники прокуратури з нами не могли зустрітися. Ми періодично хворіли теж. Так, теж хворіли. Ми вже прийшли у будівлю обласної прокуратури, сиділи там на диванчику, подзвонили і попросили до нас спуститись когось, з ким ми можемо поспілкуватись. Нам почали обіцяти, що з вами зустрінуться завтра чи післязавтра. Однак ми сказали, що ну, вибачте, ну, ми вже тут. Ми вже сидимо, ну спустіться, будь ласка, до нас і якось давайте поспілкуємось. Вийшла до нас керівник їхнього відділу по зв'язку з громадськістю, записали наші претензії. І наступного дня теж захворіла. Ну, надати треба певну повагу прокуратурі, все ж таки організовано зустріч з начальником слідчого управління прокуратури області, який заявив, що безпосередньо до журналіста ніхто ніяких претензій не має, чи безпосередньо до губернатора ніяких питань не порушував. До речі, губернатор все ж таки знайшов час з нами зустрітися, і він все ж таки не захворів. Губернатор звернувся до нас, сказав, що він не знає, звідки ця ідея з'явилась, замаху на губернатора. Не зрозумів він взагалі, чому податкова міліція затримувала людину, звідки ця інформація пішла. Хоча податкова міліція, як ми з'ясували, що вона цю інформацію, скажімо, взяла з прес-служби адміністрації губернатора. Ну, тобто вони хотіли зробити сенсацію, потім перекинули її на податкову міліцію. Податкова міліція захотіла собі зробити там додаткові зірочки на погони. Ну, на жаль, не вийшло. От. Губернатор сказав, що він нікому нічого не заявляв про якийсь там замах, ніяких претензій ні до кого немає. От. Єдине, що питання виникало у нас щодо журналістського посвідчення, яке було вилучено безпосередньо у журналіста. От. І представники прокуратури нам вперто твердили, що ну, ніякого вилучення журналістського посвідчення, да, незаконного, без протоколу, без якихось певних юридичних процедур не було взагалі. І що в прокуратурі посвідчення журналіста Касьянова немає. Однак, коли ми вже збиралися повертатися, вже йшли на потяг, придзвонили з прокуратури і сказали, що Касьянов може прийти у прокуратуру міста Донецька та забрати своє посвідчення. Ну, тобто воно чомусь з'явилося в прокуратурі, коли раніше його там не було. Ну, Саш, вибач, я два слова скажу. Найважливіше в цій ситуації, тобто я не думаю, що там треба далі подробиці розповідати. Найважливіше в цій ситуації з нашого боку, що після нашого приїзду раптово змістились акценти. Тобто журналіст вже перестав бути терористом, журналіст вже перестав бути тим, хто творив замах. Викруткою творив замах на губернатора, журналісту повернули посвідчення і взагалі влада, прокуратура і ті, хто нападав, помінялися місцями позиції. Замість нападників вони стали тими, хто має захищатися. І ну, справа не закінчена, далі Саша скаже, але ми вважаємо, що це було дуже важливо в тій ситуації.